Благодійну виставку влаштували олександрійські художники. Присвятили її 277-й річниці з дня заснування Олександрії, тож і назва відповідна – «Фарби рідного міста». На вернісажі представлено 39 робіт від 9 авторів. Переважно це пейзажі із зображенням відомих і рідних місць олександрійця. Одна з робіт, представлених на виставці, це, наприклад, вулиця Поштова. У мене серія робіт таких є, я одну представила на виставку. То робота із старовинних таких фото, мені дуже подобається ця тема, і це вже в кольорі. Інша робота – будинок Вишневецького. Це для мене незвично, але хотіла спробувати весна, весняний настрій, і як, хотілося щось кольорове. І ще є роботи дві квіти. Зображення квітів теж чимало, адже квітуча Олександрія з усіх боків оточена яскравими полями. Україна цвітуча, Олександрія квітуча. У мене багато картин з квітами. На моїх картинах тюльпани, соняшники, нарциси, крокуси. Все українське. Одна з чудових картин Наталії Додатко тепер буде і в моїй колекції. Соняшник – це символ миру, благополуччя і достатку. І він має бути у кожній домівці. Тож ці гарні квіти – символ України, тепер прикрашатимуть мою оселю. І перемоги. Котрим місцем для проведення культурно-благодійного заходу стала Центральна бібліотека. Тут популяризують творчість місцевих митців і водночас підтримують військових. Ми відкрили виставку, яка присвячена дню народження рідного міста. І ця виставка місцевих художників, вона благодійна. Усі кошти від продажу картин, які наші майстри надали на цю виставку, підуть на закупівлю авто для наших захисників. Виставка в бібліотеці працюватиме протягом місяця, а у неділю 28 травня вернісаж розмістять у парку Шевченка, де пройде благодійний концерт до Дня міста. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини СБН.